Сьогодні в Радбезі ООН відбудеться засідання, присвячене ситуації в окупованому Криму. Участь у ньому візьмуть не лише українські дипломати, а й представники Меджлісу та кримсько-татарських активістів. Крім того, вже тиждень у рамках роботи комісії ООН в Радбезі перебуває донька військовополоненого моряка Ольга Оприско. Вона також буде на зустрічі. Тим часом у Росії 21-му моряку призначили психіатричну експертизу. Захист вже оскаржив це рішення, повідомив адвокат Микола Полозов. Згідно з 3-ю Женевською конвенцією, таких досліджень не передбачено, бо це принижує гідність військовополонених. Нагадаю, екіпажі трьох українських суден російські силовики захопили торік 25 листопада поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Захоплені українці заявили слідству, що вони військовополонені. Однак Москва, попри тиск світової спільноти, їх такими не визнає.